Слава Ісусу Христу, шановні наші глядачі! Доброго, сонячного та мирного дня, жителі такого гарного, мальовничого села нашої громади! Доброго дня, Україно! Ми щиро вітаємо вас із 27-ю річницею від дня прийняття Конституції України. Наш концерт – благодійний ярмарок, тому всі зібрані кошти будуть скеровані на придбання автомобіля нашого захисника Андрія Пелешка та його побратимів. Адже вони найкращі, захищають наше мирне життя, нашу державу, але вони потребують нашої з вами допомоги. Тут у нас є скринька, тож не будьмо байдужими. Є дати, які укріплюють нації, визначають дух народу, символізують його славне минуле, сьогодення та майбутнє. До їхнього числа можна безсумнівно віднести і день прийняття Конституції України, яке ми щорічно відзначаємо 28 червня. Конституція України – це державне свято, історія якого почалася з 1996 року, після довгих обговорень і дебатів. Це дало поштовх для продуктивного розвитку всіх галузей національного законодавства та сфер суспільного життя. Після прийняття цього закону в українському парламенті вперше пролунали слова національного величного гімну України. Одне з наймолодших свят сучасної України. Отож, всіх вас з Днем Конституції вітаємо. Щасливого та мирного життя бажаємо. Хай завжди процвітає Україна. Нехай в достатку живе кожна родина. Україна не умирає. Вона стоїть і виживає. Вона цвіте, як майський цвіт, тому що має гарний рід. Вона живе і не востаннє. Вона цвіте, і майбутнє в неї є. І зараз вас вітає гарна, талановита Іванна Ільків піснею «Україна». Зустрічайте! Жила Україна, ти для мене.
зорі сльози, у червоній калині, у піснях солов'їни. Ти у серці моїм, Україно. Я з літами надій над тобою розвію тумани. І дорогу любові до серця твого простелю. Зачарую тебе найширішими в світі піснями. Синє небо до тебе, Україно моя, прихилю. Ти у весняній красі, ти у прозорій сльози, у червоній калині, у піснях солов'їни. Ти у серці моїм, Україно. Треба жити нам з лагоді, сестри мої, брати. Бо земля в нас одна, і за неї я Богу молюся. Тільки взявши за руки, країну врятує води. Ти у весняній красі, зорі сльози, у червоній калині, у піснях солов'їни. Ти у серці моїм, Україно. Ти у серці як ніколи ми розуміємо цінність Конституції України. Сьогодні, коли на наші права та свободу посягає російський окупант, коли наші громадяни на тимчасово окупованих територіях позбавлені можливості жити за законами України, ми як ніколи потребуємо захисту та впевненості у верховенстві закону України, яка попри те, що її мирні простори потоптані ворожими берцями, впевнено йде до Європи, яка рівна серед рівних, гідна серед гідних, і яка обов'язково переможе ненависного загарбника. Тут ми маємо меморіальну дошку героя України, односельчанина, який віддав своє життя в своїх 50, захищаючи нас. Буцик Микола Степанович. У нашій пам'яті усміхнений, живий, бо кажуть, що герої не умирають. Вони, мов сонце, світять з висоти і янголами в небесах літають. І серед тисячі небесних янголят є наш Микола. Душа його спочила. Літає в небі наш окрилений солдат. У нього білі крила за плечима. Нічого не болить і рана не пече. Ще мить душа за долю України, за понівечене, скалічене життя, за землю, перетворену в руїну. Він так любив цю землю, це життя, вдихав його на повні, сильні груди. Не знав, що забере його війна,
не вірив, що таке у нас пекло буде. Хто, як не я, казав він до родини? Хто, як не я, казав своїй він мамі? І міцно обіймав свою сім'ю і мріяв, щоб були вони щасливі. Низький уклін, шанованій матусі, ви для України виростили сина. Цей жаль і біль прийдеться пронести для того, щоб воскресла Україна. І тому зараз ми вшануємо пам'ять наших захисників-героїв Буцика Миколи Степановича, Лужецького Володимира Миколайовича та Прядко Андрія Володимировича, які віддали своє життя, захищаючи волю та незалежність України, наш мир і спокій, нашу свободу, хвилиною мовчання. Присвячена всім героям України. Понад гори Сурма Гунде, дорогою козак іде, веде коника гідо. Збирається він дорогу, веде коника гідо. Збирається він дорогу, куди сину від'їжджає. Для кого мене лишаєш? Батько твій вато загинув, не йдь, молю тебе, сину. Батько твій вато загинув, не йдь, молю тебе, сину. Їду на рать завтра рано, відомщу за батька мамо. Поїду я на світанку, вишивамо вишиванку. Поїду я на світанку, пиши, мамо, вишиванку. Сім на коника, син зранку, вдягну білу вишиванку. Дарю коника у боки, де поїхав степ широкий. Дарю коника у боки, і поїхав степ широкий.
вийшла з хати мати сива. І услід перехрестила. Сіла й плаче на горбочку. Повернись живим, синочку. Сіла й плаче на горбочку. Повернись живим, синочку. Вертається син додому. Друг веде коня і дому. Вертається з хорувами. Нема син більше у мами. Вертається з хорувами. Нема син більше у мами. Нема у мами більше сина. У скорботі Україна. Смутку лютрий дає мама. А герою вічна слава. Смутку лютрий дає мама. А герою вічна слава. Україна, в одному цьому слові є все. Родюча багата земля з широкими безкраїми ланами і полями. Працьовитий, вільний, щирий, пісенний народ. Так справді, найспівучіший народ. Адже ми знаємо, що кращих пісень, голосів, ніж на Україні, не знайдеш ніде. Тут народилися люди, які посіяли славу про нашу батьківщину по всьому світу. Вистраждавши, виборовши собі волю, Україна має тепер свою державну мову. Вона одна з найбагатших, найрозвиненіших мов світу. А це є доказ того, що ми єдині, що ми – Україна. Пісня «Боже, Україну бережи». Тільки Бог, Господь святий, не змінюється Він ніколи. Одну хвилину може Він змінити все в нашій країні. Господь благаємо тебе, даруй спасіння Україні. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішний. Змилуйся над нами і прости, молимо тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти. Бо без тебе ми безсильні, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні. Як над цим спостерігай, якщо людей отак убивають, коли жива людська душа, зовсім цінності немає.
Боже, нам тут далі жити, нашим дітям в цій країні, якщо наступишся, Господь, загине наша Україна. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилися над нами і прости, молимо Тебе Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без Тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні. Україну збережи, Господи, помилуй грішний, змилуйся над нами і прости, молимо Тебе Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без Тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні, дай спасіння Україні, дай спасіння Україні. Велична і свята моя ти, Україно, говорять всі сьогодні, дорослі і малі, бо ти в нас найкраща, бо ти в нас єдина, немає такої, як ти на землі. Зустрічайте народний аматорський ансамбль пісні і музики на драбині. Ані труни, ані ями, ані тата.
задзвонити і дай твою личку вкрити. Налийте горілки, дома три до кінця ще друг. Настрійте ми горло голосом сопілки, і я вам співати готов. Настрійте ми горло, я вам співати готов. Веселіться, браття, поки ще зелено, і листям кривається ліс. Де сосна звалена, де груша сплетена, там певно не знайде нас біс. Де сосна звалена, де груша сплетена, там певно не знайде нас біс. Веселіся, браття, поки ще весело, і поки нам жити дадуть. Як сніги упадуть, голови покладем, вже більше не жити нам тут. Як сніги упадуть, покладем, вже більше не жити нам тут. Веселіться, браття, поки ще весело, і поки ще ясні дні. Краще раз летіти соколом до неба, аніж вічно жити в ярмі. Краще раз летіти соколом
до неба, аніж між душити як вір. В одному цьому слові для нас і навіть для чужинців бренить музика смутку і жалю. Україна – країна трагедій і краси. Країна, де найбільше люблять волю і найменше знали її. Країна гарячої любові до народу і чорної йому зради. Довгої, вікової, героїчної боротьби за волю. Шлях України – позначений високими степовими могилами, руїнами та прекрасними піснями. Збирались хлопці в далеку дорогу. Сяє на вилозі, сльоза дівоча золота. Ні на розлуку, ні на любов. Шукай собі дівчино пари, бо хлопець твій уже знайшов. Шукай собі дівчино пари, бо хлопець твій уже знайшов. Українка, є у мене право на рідну мову та свою державу, на гордий прапор золотисто-синій, на щастя жити у такій країні. Я, українка,
Право знати маю про тих, кого героями вважаю, що людство рятували від руїни синів і дочок гідних України. Я, українка, хочу право мати завжди усе, що думаю казати, на незалежну та міцну державу, на все, що гарантовано по праву. Я, українка, і моє це право любити землю горду, величаву та дух свободи набирати в груди. Я, українка, була нею, є і буду. Тож нехай квітне наша Україна, буяє золотом ланів, до Бога пісня наша лине, йому присвячений цей спів. Помолюся тихо. В молитві згадую ім'я, у серці я любов безмірну маю, і світлою стає душа моя, і світлою стає душа моя. Помолюся тихо, слово не лукаве, щоб у світу лихо більше не блукало, стану на коліна, до Христа промовлю, щоб для України та щасливу долю цьому незбагненному єднанні для всіх хай буде істина проста. Останній час не буде не останній для того, хто повірив у Христа, для того, хто повірив у Христа. Помолюся тихо, словом не лукавий, щоб по світу лихо більше не лукало, стану на колі. До Христа промовлю, щоб для України на щасливу долю. Словом не лукавий, щоб не буде лихо, більше не лукавий. Стану на коліна, до Христа промовлю, щоб для України та щасливу долю. Ти мій Господь, ти моя надія, що завтра день не згасне у пітьмі, по-справжньому з тобою порадію. Ти мій Господь, а я навіки твій, ти мій Господь, а я навіки твій. Помолюся тихо, словом не лукавим, щоб по світу лихо більше не блукало, стану на коліна, до Христа промовлю. Щоб для України та щасливу долю, стану на коліна, до Христа промовлю. Щоб для України та щасливу долю.
тікає незламний дух великого українського народу, загартувався та уславився своєю мужністю, хоробрістю, готовністю віддавати всі свої сили за життя, волю, честь та славу України. Ми вистоїмо, здолаємо катів, як маків цвіт розквітне Україна на тих місцях, де йдуть тепер бої, в земнім поклоні схилиться калина. Ми хочемо мирне небо і зберегти життя дітей, і не розбиті міста й села, а щасливі посмішки людей. Це наш рідний край, тут наші батько й мати, і скажем ворогу «бувай» і зможемо все подолати. Люди, не втрачайте віри, ми переможці з України, ми герої своєї країни. Хто в тилу, хто на фронті, за свободу боремось щодня. В нас крові не здаватись, йти вперед, йти до кінця. Наша нація незламна, не дамо тут панувати. Буде жити Україна, буде мненьку захищати. А зараз запрошуємо до руханки наших маленьких вихованців цього садочка Ромашка. Зустрічайте! Граємо в гру «Замри!» Коли я скажу «замри», «замри!» А якщо я скажу «танцюй», «танцюй!» Поки грає музика, танцюєм. А не грає, рух зупиняєм. А не грає, замираєм. Ви готові? Чуєш, грає музика, танцюй! Танцюй, танцюй! Стоп, замри! Танцюєм! Танцюй! Стрибаєм, стрибаєм! Замри! Крутимось! Махаєм! Веселіше! Ю-ху! Біжимо на місці! Кидамо! Робимо хвильки! Будемо зображати руки тварин! Ви готові? Поїхали! Крокодил! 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 Жирафа! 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 Оу! Лисичка! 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 Жабка! Стрибай! Замри! Тупцемо, як слони! Туп-туп, туп-туп! Слоники, слоники! Тупцемо, як слони! Туп-туп-туп! Слоники, слоники! Стоп! Замри! Готові? Музика, поїхали! Пінгвін! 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 Ти можеш так? Ось так! Ось так! Так! Замри! Восьмені! Восьмені! Усі разом! Восьмені! Ведмідь!
тепер рухаємось на захід! Рухаємось на схід! Рухаємось на захід! Рухаємось на схід! Ножо, рухаємось! Стоп! Замри! Готові! Знову рухаємось! На захід! Рухаємось на схід! На захід! Одразись! Зупини! Дякую всім, хто прийняв участь в сьогоднішньому заході. Дякую організаторам і, звичайно, дякую нашим господиням, які підготували дуже добрі смаколики. І запрошую всіх придбати, і ті кошти підуть на благодійність для нашого захисника, для придбання автомобіля. Вітаю всіх з прийдешнім святом, Днем Конституції. Дуже важливо, що ті
права, які записані в основному законі, щоб вони були додержані. Дуже важливо, щоб влада завжди пам'ятала, що єдиним джерелом влади є народ. Бажаю, щоб ми якнайшвидше дочекалися добрих новин зі фронту, тому що, направду, важко зараз. Важко нашим воїнам, важко нам усім, але ми не маємо права здаватися. Маємо об'єднуватися і робити все заради перемоги. Добрим словом, молитвою, маленьким внеском на благодійність. Ми маємо робити все, щоб здобути перемогу. Бажаю усім добра, здоров'я і перемоги. Слава Україні! І ще раз вітаємо вас, батько твій, батько загинув. Щиро вас вітаємо, вітаємо вас, насамперед, міцного здоров'я, мирного неба. Завжди молю тебе, сину, пам'ятати про свої права і про те, що від вас залежить завтра. Батько твій, батько загинув. А також ми щиро вдячні нашим військовим, що захищають наше життя кожного дня, кожної години. І ми маємо змогу іду на рай завтра рано. Відомшу за батька, мамо, поїду я на світанку. Вишивамо вишиванку, поїду я на світанку. Виши, мамо, вишиванку. Сів на коника, син зранку. Вдягну білу вишиванку. Дякуємо всім, всім за увагу. До нових зустрічей. Дарю коника у боки. Де поїхав степ широкий, дарив коника у боки, і поїхав степ широкий. Вийшла з хати мати сива, і у слід перехрестила. Сіла й плаче на горбочку. Повернись живим, синочку. Сіла й плаче на горбочку. Повернись живим, синочку. Вертається син додому, друг веде коня гнідого. Вертається з хоругвами, нема син більше у мами. Вертається з хоругвами, нема син більше у мами. Нема у мами більше сина. У скорботі Україна, смутку люд рида.